Не побачити в родниковій Гуті ні підприємств, ні заводів. Робочих місць тут обмаль, тож і змушені тутешні у більшості їхати на заробітки. А їх золоті руки за кордоном цінують. Теляни цього села – строїтелі, будівельники. Так чогось склалося, що така пішла основна професія – будівельник. Вони і зараз ще дуже багато авторитетних будівельників у нас є. Заробляти гроші їдуть переважно у сусідні країни – Чехію, Словаччину, рідше у Польщу і лише 5% у Росію. Працюють за кордоном нерідко навіть цілими родинами. Будівельній справі дід вчить сина, син – онука. Не гірше чоловіків можуть покласти плитку і жінки. Знала і штукатурити, і кладку знала класти. Тут нема такої роботи, вже якесь предприятие або що. Та хто де як може, де по сонячному, котре куди, а на Чехії много. Та на Польщу то слабо ходять, але на Чеха ходять много. Домашнє господарство прибутків не приносить, адже тримають курів та свиней місцеві лише для себе. Кажуть, раніше в селі було не менше 150 голів великої рогатої худоби, зараз удвічі менше. Я не знаю, як люди живуть без корів, без свиней. Не знаю, як я не змогла б, навірно. То є своє молоко, своя сметана, свій сир. Все своє. Продавати лишки молока немає кому. Якби була налагоджена система збуту, цілком можливо, за молочними стравами, виготовленими за власним рецептом, вишукалась би черга. У нас є лишки з молока, ми робимо сир, творог робимо. Це творог, ми з'їдаємо. Робимо, навчилися робити голландський. Ми рідко коли купляємо голландський. То в нас все постійно свій сир. Розвиток фермерства – цілком реальна перспектива для села, переконані тутешні. Та люди тут поки не готові ризикувати, адже може статись. Кошти вкладуть, а прибутків не отримають. Перспективу для села в такому гірському селі, як наше, я бачу щось, якийсь, якщо б інвестор, знайшовся якийсь інвестор, щось по сільському господарству придумати. Ну, наприклад, вівчарство, наприклад, можна. О, наприклад, я взяв бися за фермерство якесь там, хай скотоводство, так? Ну, або реалізувати, куди я його реалізую? Якщо свою худобинку десь щось там сталося, ну, захворіла, стара вже, та не маєш де здати. Зелений туризм – ще один вид діяльності, на який роблять ставку багато гірських сіл. Хоч цей населений пункт і оточений горами, та поки туристів в родниковій Гуті не побачити. А все через відсутність відповідної інфраструктури. Та місцеві не падають духом. Вірять, колись все зміниться, їх село стане туристичним та процвітаючим.